Доброго вечора. Ви на телеканалі Думське ТВ. Починаємо працювати в прямому ефірі в рамках «Вечора на Думській». Говоримо про найголовніше. Саме зараз поговоримо про заяву генерального прокурора Юрія Луценка стосовно його відставки. В студії знаходиться політолог Ярослав Католик. Доброго вечора, Ярославе. І саме зараз долучаємо до нашої розмови вашого колегу, політолог Олександр Решмеділов. У нас на телефонному зв'язку. Олександр, вітаємо вас. Вітаю в студію. Ну, хочемо почути ваш коментар. Що ви думаєте стосовно заяви генпрокурора щодо відставки? Що, по-вашому, це означає? Будь ласка. Ну, насправді, заява вписується в загальну канву початку політичної боротьби. Це буде пов'язано не тільки з президентськими перегонами, а й з парламентськими. До того ж, це не означає, що, наприклад, пан Луценко своєю заявою автоматично говорить про свою участь у перегонах. Хоча і цього я не виключаю в тій чи іншій мірі, тим паче він зазначав, що готовий до співпраці з паном Кличком. Це досить, ну, така дечому нова конфігурація. Проте така заява може говорити про намагання відійти від БПП, від провладної вертикалі, від президентської вертикалі. І це все говорить, що повноцінно всі гравці, незалежно від політичних таборів, активізувалися. Частину активізували, наприклад, санкційні списки, тому що гравцям так чи інакше потрібно визначатися, з ким вони грають, в кого вони грають, за якими правилами вони грають. Тому і заява Луценка, в тому числі, вона є більше політичною, ніж змотивованою, наприклад, ну, тією ситуацією, пов'язаною з пані Гандзюк. Я думаю, що це лише остання крапля, яка просто спровокувала його на певну риторику. Хоча це ж не означає заява його про відставку, зовсім не означає, що він насправді зможе піти, або його відпустять, або, скажімо так, не буде довгого терміну між анонсом заяви і реальною відставкою. Так, ви розумієте це як все ж таки маніпуляція та можливість відчути, як все ж таки відреагують, чи перекласти відповідальність. От, у сенсі того, майже я відстороняюсь, якщо ви кажете про те, що ми погано працюємо, робіть самі. Насправді ці два роки, поки пан Луценко знаходиться в кріслі генерального прокурора, їх взагалі не можна назвати надто ефективними. Проводили організація «Слово і діло», проводила моніторинг обіцянок пана Луценка за два роки. Він здійснив лише приблизно десь 18% від сказаного і проанонсованого. Тобто решта моментів або в підвішеному стані, або взагалі не виконано. Тим паче багато так званих справ століття, справ честі і решти справ, які анонсував Луценко довести до кінця, він не завершив і крапку в них не поставив. Останніми, наприклад, програшними для нього справами, які він ініціював, були баталії з паном Вілколом, в яких можна точно зазначити, що Генеральна прокуратура виглядала, ну, не надто переконливо, а якщо дивитися на те, як далі розвивалися події, то можна навіть сказати, що Вілкул і переграв Луценка в певній мірі. Що, в принципі, для нього так само було поштовхом для активізації вже його політичних амбіцій. І таким чином, я ж вам кажу, що всі гравці на ринку активізувалися. Давайте долучати до нашої розмови народного депутата України Олег Березюк з нами телефоном. Вітаємо вас, Олег. Доброго вечора, Одеса. Ну, ми обговорюємо, власне, заяву генерального прокурора України Юрія Луценка щодо відставки, яка пов'язана із смертю Катерини Гандзюк. Питання ось у чому. Ну, можна як завгодно розцінювати те, що говорив сам генпрокурор, але ж ми бачили голосування у Верховній Раді. І от, ну, деяка колізія виходить. Ви голосували, по-перше, чи ні? І, ну, по-друге, як можна було голосувати взагалі за відставку Юрія Луценка, якщо не було відповідного подання з боку президента, що, власне, передбачає Конституція України. От бачите, які ви молодці. Ви просто молодці. От так би мали думати всі люди, але при цьому вони би мали бути дуже сумними. Чому?
Тому що влада використовує два примітивних інструменти – страх. І страх – це тоді, коли громадські активісти переслідуються, калічаться, вбиваються, а ніхто це не розслідує. А другий інструмент – це дезінформація. І сьогодні ми з вами маємо класичну форму дезінформації. Коли ні з того, ні з цього, порушуючи всі регламентні норми, раптом в зал, після того, як генеральний прокурор просто знецідив і зневажив український народ, і український парламент, і окремих парламентарів, голова Верховної Ради виносить якесь собі рейтингове голосування, яке не має ніякого сенсу. Тільки для того, щоб сьогодні внести цю дезінформацію в суспільство, що нібито парламент щось там не проголосував про генерального прокурора. Тому що сьогодні ніхто не бачив заяви генерального прокурора, а він би зробив правильно, що подав би заяву, тому що рівень непрофесійності такої ще не було в Генеральній прокуратурі. І саме тому страждають люди в Україні, бо їх нема кому захистити. Друге питання. Цю заяву не подав президент в парламент, і тому це голосування є класичною формою маніпуляції і дезінформації суспільства, що нібито генерального прокурора далі не відпускають. І в тому числі парламент. Відповідно, ви не голосували. Весь патогенез цієї влади. Ви не голосували, відповідно. Ми голосували за відставку. А чому ж ви, якщо ви розумієте, що це абсолютні порушення регламенту, навіщо ви взагалі голосуєте? Ні, слухайте, для того, щоб потім ті ж самі маніпулянти і дезінформатори не розказали це. А бачите, а вони цього не робили. І тому ми проголосували для того, щоб показати цю позицію, що є в залі люди. До речі, скажу вам ще одну річ. Підійшло до мене декілька депутатів з БПП, які проголосували за. Так вони отримали вже дзвінки від там помічників. Ну що, попалися? Ну що, попалися? Ну давайте тоді говорити не тільки про піар-ход з боку генерального прокурора, а й про піар-ход з боку багатьох народних депутатів України. Бачимо, що є що сказати Олександрі Рішмеділовій, вона з нами також на зв'язку, політолог. Олександра, будь ласка, і долучаємо Ярослава Католика. Ну дивіться, коли ми чекали на те, як розпочнеться взагалі пленарний тиждень і на ті заяви від голів фракцій, які зазвичай починаються в понеділок, і погоджувальна рада, було видно, що в принципі ось ця прикра ситуація з загибелью Катерини Гандзюк, вона змінила траєкторію руху і тих тем, які могли виноситись на цей пленарний тиждень. І скоріш за все мало що зможе її перебити. Ось, наприклад, ситуація з паном Луценком – це так само один з громовідводів перевести фокус зору з однієї теми на іншу. Наприклад, ось подивіться, що робили і що роблять, які заяви лунають. Ну, наприклад, голова опозиційного блоку пан Бойко, він зазначив, що топ-темою на його переконання є газ і тарифи. І їхня фракція не буде взагалі ні на які голосування реагувати і якось себе там проявляти, і взагалі голосувати, поки не буде вирішено це питання. Це ультимативна форма. Питання по газу так само були топ-темою в риториці пані Юлії Володимирівни Тимошенко. Бачите, інша траєкторія. Але все зосередилося зараз на цьому. І ще хочу зазначити, що Луценко забрав на себе левову частину суспільної уваги, тому що в багатьох моментах чекали на відставку більше Авакова, ніж Луценка. Пане Олеже, до вашого питання, якщо можна, то коротко. Якщо це все ж таки політична заява генпрокурора була, то на що він може розраховувати в майбутньому, чи про що він може думати? Ось давайте от в такому контексті спробуємо. Я взагалі про нього не хотів говорити. Генеральний прокурор, який сьогодні своєю позицією, своїм приходом напівлегальним, своїм відсутністю освіти, насправді дискредитував посаду генерального прокурора. Через це в Україні практично відсутнє якесь право, яке захищає людей. Сьогодні не тільки про цю активістку, яка загинула, мова. Сьогодні про десятки активістів по країні, в тому числі в Одесі. Минулого разу, коли я був в Одесі, стався напад на активіста. Сьогодні не розслідуються ці справи практично взагалі. Якщо розслідується, це погано. Тому сьогодні люди кажуть, ті, що борються за якісь права, страждають. То сьогодні має держава дати на це відповідь. Сьогодні, наприклад, звіт начальника національної поліції задовольнив депутатів. Прийшов, чітко сказав, що зробили, що не зробили, пішов. Це ознака професійності. Тому ми сьогодні вимагаємо від
посадовців професійності, а не зневаги до людей чи тих людей, хто вимагає якоїсь правди. Щодо тарифів, тарифи і це безпреділ з тарифами є наслідком відсутності правової держави, бо прем'єр-міністр знає, що йому нічого не буде в цій країні, де немає верховенства права. Те саме знає і президент, бо все починається з малого. Весь біз завжди в нюансах. І коли сьогодні собі генеральний прокурор на трибуні парламенту дозволяє зневажати народних депутатів, які мають іншу думку щодо нього, це означає, що він зневажає так само і людей, які мають іншу думку щодо нього. Це є принципові речі. Це є принципові речі. Вашу думку, пане Олеже, можна почули? Можна питання? За неї мене дякую. Питання від... Я, якщо є така можливість, хотіла запитати, як все ж таки... Чи буде взагалі якась ймовірність? Як голова фракції «Самопомочі» у Верховній Раді, сьогодні чудом, по великому рахунку, було прийняте. Ця Рада не хоче приймати якісних тестів. Чи маю, хоч я, може, за оптиміст в цьому випадку, але 80% закон про відкриті списки на пропорційній основі таке може бути олігархічний режим, який абсолютно наступає по всіх фронтах. На телефонному зв'язку. Ще трошки. Ярослав Католик. Що ви думаєте стосовно всіх цих тому що дійсно саме президент мав вносити ці протестні настрої, які є. До них питання. Я не розумію все ж таки, чому голосували про ці всі голосували? Дуже просто, тому що питання виносилося в зал. Всі одностайно за те, щоб залишити свою позицію, що вони проти Юрія Луценка на цій посаді. Так. Анонсом і реальною відставкою проходила просто катастрофічно. З паном Шокіним, щоб була зрозуміла ситуація. І президент, і про президентські сили, і сили альтернативи немає, тому що крім внутрішнього політичного ця постать має бути, скажімо так, скоро. З МВФ, з Вашингтоном, чи з ким взагалі. Тому що безпосередньо за їх участі так вже сталося, що такий випад, він все одно має певний імунітет. Що в певних моментах він готовий зняти з себе відповідальність, в першу чергу політичну відповідальність, за ряд того безладу, який вже, знаєте, неприхований безлад в країні. Його вже важко маскувати. Дякуємо вам. Олександра Рішміділова була з нами на скайп-зв'язку. Повертаємось до студії, до нашого гостя Ярослав Католік. Дуже важко маскувати з останнього почнемо. Але якщо треба, то можемо. Ну так, звичайно. Я думаю, що сьогоднішнє питання про зняття чи дострокове звільнення пана Луценка з посади, воно було дуже
чудово зрежисовано, було сплановано наперед. І більше того, Юрій Віталійович, на моє особисте переконання, був абсолютно впевнений в тому, що це питання не набере достатньої кількості голосів. Саме тому, тобто це стратегія захисту для того, щоб розмити цю відповідальність і зробити її колективною безвідповідальністю. Все. Тобто, все дуже гарно вийшло. Тобто, Луценко каже, я не винуватий, ми все робили правильно. Він намагається зробити себе чесного професіонала, який говорить, що я не тримаюся за посаду, я готовий скласти повноваження, проголосуйте. Всі, попередньо домовившись, не голосують це питання, тим більше воно внесене з порушенням Конституції і не могло бути проголосовано, а якщо було б, то воно було б оскаржене. Рада не набирає голосів і виходить так, що фактично якби депутати Верховної Ради взяли на поруки Юрія Луценка і визнали, що він все ж таки професіонал, що він робить свою справу добре. Всі в плюсах, ніяких мінусів. Добре, Ярославе, а як ви бачаєте майбутню перспективу Юрія Луценка? Я не думаю, що він насправді піде в політику, хоча він дозволяє собі політичні заяви, що є, на моє особисте переконання, неприпустимим для високопосадовця його рівня. Він має бути відмежований від політики. І я думаю, що він все ж таки буде працювати весь той шестирічний строк, на який його було обрано. Він до 2022 року. Або все ж таки, немає сенсу обговорювати. Я думаю, що наразі немає сенсу обговорювати, що такої людини, от яку 100% можна було б сказати, що так, він підійде, такої немає. Можна, в принципі, припустити, що може помінятися містами Аваков, Луценко. Але що з цього ми отримаємо, я не бачу. Тобто, я не думаю, що зараз реально обговорюється можливість замінити генерального прокурора. На це зараз ніхто не готовий. І більше того, я нагадаю, що коли Яценюк йшов у відставку, то тоді фактично коаліція майже розвалилася. Лише чудом їй вдалося зберегти хоч в якомусь вигляді. І тому зараз це питання, якщо почнуться знову торги і боротьба за крісло генерального прокурора, це може добити коаліцію, тому вони на це точно не підуть. Ага. Як мінімум до парламентських виборів. Це цікаво ще попереду, так? Безумовно. Дякуємо вам, Ярославе. Ярослав Католик, політолог, був у нас в студії. Невелика пауза і повертаємося, продовжимо.